Просто зараз те ексклюзивне інтерв'ю Жуніора Мареса. Футболіст чесно та відверто зізнався, чому змінив Динамо на Шахтар, а як ставиться до критики вболівальників та чи справді є конфлікт із футболістами київського Динамо. Сергій Печев дуже довго чекав на це інтерв'ю і ось прямо зараз, ексклюзивно. Від любові до ненависті – одна футболка, яку ти раптом вирішив змінити. Подібні емоції фани «Динамо» відчули після цих кадрів. Як же все помінялося? Ще вчора тебе лупив Тайсон і захищали свої, а вже завтра свої раптово стали чужими. Учора ти літав на крилах фанатської любові і вдивлявся у банери на твою честь, а сьогодні на твою честь вішають опудало. Аби усе це пережити, треба мати дійсно залізні ви самі зрозуміли, що. Коли я граю, намагаюся фокусуватися на грі і не звертати увагу на все те, що мене оточує. Мені не важко, бо цьому мене навчили в Бразилії. Там ще більший тиск уболівальників. Я поважаю «Динамо». Розумію, матчі з «Шахтарем» – це класика. Особисті переживання чи образи забуваються. Бо якщо будеш про них згадувати, нічим хорошим це не завершиться. Для мене головне – перемога «Шахтаря». Все решта неважливо. Цим хлопцям усвідомити подібне перетілення складно. Бразилець молотом розтрощив їхню довіру. Багатьох вболівальників дуже обурило, що ви цілували емблему «Динамо», потім показували молотки «Шахтаря». Вам важко було перелаштуватися і слухати все, що вам пишуть в інстаграмі? Повідомлень було там мільйони. Я відпрацював 3 роки у «Динамо», і не було жодного дня, коли я не викладався на 100%. Можете запитати у будь-якого тренера і гравця «Динамо», чи був я професіоналом, і чи був я найкращим професіоналом. Коли я грав за «Динамо», це було із любов'ю до клубу. Запитайте будь-якого вболівальника «Динамо», чи була хоча б одна гра, де б я не вийшов на поле без бажання і любові до цього клубу. Коли закінчився контракт з «Динамо», я хотів залишитися в Україні. Що мені було робити? Йти у слабшу команду? Який у цьому сенс? Я дуже вдячний вболівальникам «Динамо», щирим вболівальникам, які відправляють мені нормальні повідомлення у соцмережах, які зустрічають мене з повагою на вулицях. Щиро їм вдячний. Мораєс перевзувся. За версією багатьох, продався. До цього моменту ми чули усіх. Усіх, крім самого Мораєса. Коли він спускався, ви там, здається, сказали, що він продався. Ну, звісно, що ні. Ну, це моє особисте мнення. Коли я думав, яке приймати рішення, багато речей з боку «Динамо» були непрофесіональними. Саме тому я вирішив не продовжувати контракт. Поважаю «Динамо», у мене про них приємні спогади. Але я залишив клуб, тому що багато нюансів у процесі перемовин мені не сподобалися. Знаю, «Динамо» є така річ, коли футболіста завершується контракт, часто сам футболіст має підходити і запитувати, що в мене по контракту. Чи була схожа ситуація у вас? Можна сказати, що так. Коли я проходив відновлення, мені не дуже сподобалося, як до мене ставилися у той період. Було неприємно, але я не хочу про це згадувати. Болюча тема для мене. Тепер Мораєсу боляче в матчах з «Динамо». Він як червона ганчірка для розлюченого бика, якою зайвий раз краще не махати перед очима. Здоров'я бразильця не жаліють, як і нервів. В останньому дербі Мораєс сам взявся бити пенальті. Що саме так емоційно волав динамівський «Кінг-Конг» залишиться в історії. Я навіть не пам'ятаю, що там було, що саме він кричав. Була така напруга, що, мабуть, я просто забув цей момент. З іншого боку, коли Віктор Коваленко забив переможний м'яч у Харкові, я теж кричав. Це емоції, які можна зрозуміти. Після пенальті я був страшенно розчарований, бо підвів команду. З іншого боку, я з тих гравців, яким такі моменти подобаються. Вони мене мотивують, аби я більше працював, більше тренувався і наступного разу не повторив таку ж помилку. Навряд чи Мораєсу сподобалося те, що було далі. У підтрибунному приміщенні він поскандалив з Буяльським. Якби не дитина на руках бразильця, хто зна, чим усе б завершилося. Я йшов по ступенькам, він з дитином йшов на руках, він раз мені сказав, я промовчав, не буду говорити, що сказав. Другий раз сказав, я обернувся, посмотрів, говорить, да, тобі. Ну і я сказав, все, що думаю о ньому. Все почалося з того, що він кричав мені певні речі після незабитого пенальті. Я був на емоціях, голова ще не охолола. Я був неймовірно схвильованим після гри, і коли ми заходили у підтрибунне приміщення, сказав йому ті речі, яких не мав би говорити. Шкодую про це, я справді зробив помилку. Це не те, що потрібно було робити в той момент. Мені варто переосмислити цю ситуацію, аби більше такого не повторилося.
Ситуація делікатна, бо Бояльський і Мораєс – кандидати у збірну України. Так само, як і Бойко, який сказав, що не потисне руку бразильцю. І вже кілька разів публічно це доводив. Я не сказав би, що Бойко чи Буяльський агресивно поводяться зі мною. Я переконаний, коли ми будемо грати разом, скажімо, у збірній, то будемо однією командою, я повинен добре ставитися до усіх. Коли буду у збірній, то гратиму з будь-яким гравцем, не лише з Бойком чи Буяльським. За всю мою кар'єру я не мав ніяких конфліктів із футболістами. Якщо виникали певні непорозуміння, то я не переносив їх у роздягальню, а вирішував усе віч на віч. Ніколи не намагався зробити шоу перед камерами, а говорив особисто, аби вирішити конфлікт. А коли хтось дає інтерв'ю і погано говорить про інших, аби вирости в очах людей, то в цьому немає нічого хорошого. Це ви зараз за Бояльську? Ні, я не конкретно про нього. Маю на увазі будь-якого футболіста. Який же насичений сезон був у Мораєса. Тільки-но охололи емоції після переходу в Шахтар, як залунала нова пісня «З рукою біля серця». Я заспівав гімн у матчі із Зорею. На той момент вже прийняв рішення отримати український паспорт. З іншого боку, ще не знав, чи буду гравцем збірної, чи запросить мене Шевченко. Я жахливий співак. Навіть бразильські пісні виконую погано. Постійно забуваю слова, плутаю мелодії. Гімн України слухав щотижня і намагався повторювати. Трохи вивчив, і коли його співаю, то почуваю себе прекрасно. Грати за збірну України – неймовірно складне рішення. Думав про це впродовж року. Це не вирішувалося за один день. Я давно граю за українські клуби. Я і моя сім'я дуже любимо Україну. У мене було багато можливостей поїхати звідси, змінити клуб. Але через нашу любов до України ми вирішили тут лишитися. Тим паче я прекрасно бачив, як працює Шевченко, яку команду він будує. Зрозумів, таку можливість не потрібно втрачати. Перші розмови з Шевченком були ще тоді, коли я грав у «Динамо». Але це не були особисті запрошення. У збірній мене прекрасно зустріли. Бойко так само поводив себе приязно. Ніяких конфліктів не було. Та справжнім кошмаром став скандал з протестами Португалії та Люксембурга. На їхню думку, натуралізація незаконна. Якби УЄФА вирішили так само, Україні вгатили б дві технічні поразки. Почував себе жахливо. Так довго думав, чи грати за Україну, а тут така ситуація. З самого початку я хотів допомогти збірній, а могло все вийти навпаки. Важко було дочекатися рішення, постійно думав про те, що через мене Україна може зазнати серйозної шкоди. Зі мною постійно контактувала федерація. Шевченко теж дзвонив і запевняв, все буде добре. Щасливий, що фінал цієї історії позитивний. З Мораєсом стільки усього сталося за останній рік, що можна зняти невеликий серіал. Тим паче сценарій близький до появи. Бразилець задумався над автобіографією. Хочете знати, що там буде? Коли придбаєте книгу, про все дізнаєтесь.